У селищі Таврійському гучний скандал. Вихованці місцевого будинку інвалідів замість лікуватися гнули спини на приватних полях та городах. Задокументовано факт, коли представниця персоналу, медсестра цього закладу, за безпосередньою згодою директора та дозволом заступника директора експлуатувала двох осіб з інвалідністю, з розумовими вадами. Серед підозрюваних в організації такого бізнесу – директор, його заступник та медсестра. Саме на землі останньої і працювали інваліди. Саме на цих полях оперативники і знайшли робітників-інвалідів. Сюди їх начебто силою загнала медсестра інтернату та наказала збирати врожай. Що їхні вихованці робили в полі, в інтернаті пояснити не можуть. Керівництва на місці немає. Директор в відпустці, зам на больничній, тільки я, нам не було. На території вас теж не можу пустити, тому що опікун директор тільки його дозволила. Заступник директора, якщо і хворіє, то за ґратами. Чоловіка вже арештували, а ось із самим директором та медсестрою усе значно цікавіше. Виявляється, вони тут місцеві депутати. Їм лише вручили підозри. Що відповідати журналістам, головний бухгалтер консультується із керівництвом телефоном. Я кажу, ви у відпустці, ви не за ґратами. В інтернаті більше 200 вихованців із вадами психічного розвитку. Фізичну працю тут називають терапією і кажуть, що це дуже корисно для здоров'я. У них по трудотерапії положено працювати, інакше що їм робити? У них сила непомірна, і їм треба десь її віддівати. От тільки за таку працетерапію ніхто не платить. Чоловікам дають лише цигарки та печиво. Примусової праці немає. У нас тільки за бажанням. Хлопцям просто хочеться заробити, може, десь якусь лишній чайок чи лишню сигарету. Нам вдалося знайти чоловіків, які гнули спини на чужому полі всього за кілька цукерок. А на полі працюєте? Працюєте. Що ви там робите? Сіємо якраз і зерно. Товарку дають. Соромно мало дають товарку. Мало. А що дають? То печенье, то конфеты, напиток мало дают товарку. То есть вы за печенье и конфеты работаете? Да. Те, що їх фактично здали у рабство, чоловіки навіть не розуміють. Як давно вихованців посилають обробляти чужі городи, слідчі ще встановлюють. Якщо провину директора інтернату, його заступника та медсестри доведуть, вони можуть надовго опинитися за ґратами.